Студентка першого курсу Марія Мокрій плете сітки для бійців на схід України не вперше. Дівчина родом зі Скалата розповідає, вирішила долучитись до в'язання сіток воїнам через те, що чоловіки з її міста зараз знаходяться на передовій. Це не важко. Це просто довготривалий процес і трішки нудно. Але оскільки нас тут є багато, ми завжди спілкуємося, ми стараємося жартувати, це є весело. А взагалі не важко, плететься зигзагом або кладуться бантики. Сітки плетуть розміром 4 на 8 метрів. Студент першого курсу Ігор Вознюк каже, одну сітку зв'язують за день. За один день можна сплести. По двоє на квадрат і плетуть по двоє, по троє. І тоді швидко сплітається. Матеріали для в'язання сіток беруть зі швейних фабрик безкоштовно або закупляють за власні гроші, розповідає доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. Собівартість однієї сітки в середньому 300 гривень. За його словами, це п'ята відправка сіток на схід цього року. Одною такою сіткою можна накрити БТР. Якщо зв'язати докупи, можна накрити танк. Найрізноманітніше призначення. І вогневі точки накриті, і бліндажі, і пости секрети. Ось все те, що має бути сховано від очей ворожих безпілотників, від їхніх операторів, власне, використовуються сітки. Ну і ще один позитив. Ці сітки плетені з піксельної тканини, вони непогано маскують, з іншої сторони вони поганенько гарять. Що, власне, позитив, тому що звичайна синтетична сітка, та й особливо, якщо купувати закордонну, вона спалахує моментально і скапує як свічка. А ці сітки частково складаються в тому числі і старих простирадл, вони горять гірше. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини.